території оборони без охорони. Коли якраз наші хлопці вбивали на Майдані, насправді вони вивозили гравій. Для Саші стоматолога, для малого мав бути їхній приватний аеропорт. Неефективна ліквідація і збитки для громадян. Все, що залишилося. Половину вже зрізали на метал. Що ховається за історією вантажного аеропорту на Львівщині? Це унікальні кадри 1993 року. Стрийський аеродром, що за 60 кілометрів від Львова, працює наповну. Тут у радянські часи базувалася військова частина, а Литовище приймало різні типи літаків. Там він прекрасний аеродром, там були польоти, прекрасні льотчики, аси, ви розумієте? Вони як робили останні польоти. Вони плакали. Дорослі, прекрасні офіцери. А це вже сьогодення. Та сама територія, яка належить Міністерству оборони, і на яку місцеві потрапляють без жодних перешкод. Все, що залишилося. Половину вже зрізали на метал. Розвалені будівлі, гори сміття та медичні шприци. Те, що ми побачили на власні очі, більше нагадує сцену із фільму жахів, а не військовий об'єкт. Звісно, можна припустити, що Міністерство оборони сьогодні не до заходу країни, бо військові дії тривають на сході. Але в цій історії з приходом кожного міністра відбувалися низькі польоти. Липень 2000 року. На базі військового аеродрому в Стрию за наказом міністра оборони Олександра Кузьмака створюють державне підприємство «Аеропорт Львів-2». Експерти з авіації розповідають, це надхороша ідея, бо розташування об'єкту поблизу кордонів з європейськими країнами мало б приносити великі прибутки не лише для Львівщини, але й для України. Ізначально річ йшла про те, що створюється грузовий гражданский аэропорт на базе военной базы. На сегодняшний момент у нас нету ни в одном аэропорту, нету грузового терминала, даже в Борисполе. Папір стерпить усі ідеї. Нас переконує ось цей чоловік, який на правах анонімності погодився розповісти про кухню державного підприємства, де працював на керівних посадах. Україна підписала без'ядерний статус. Аеродром функціонально був з ядерною зброєю. Там стояли літаки з ядерною зброєю. Тому його знищили. А те, що там хотіли зробити для літаків, то пасажирів, це хтось написав, от як пишуть, за міністерство написали, хтось там, це буде тут город рай буде, чи сад. Ну і воно йде так руками. Реально, ні одного дня ж підприємство не працювало. Вже через два роки господарський суд Львівської області порушує справу про банкрутство підприємства, а згодом виносить ухвалу про припинення судової санації. У 2009-му міністр оборони Юрій Єхануров видає новий наказ про демонтаж майна. Мовляв, технічний стан 36 об'єктів незадовільний. Тож їх можна продати, а реалізовані кошти витратити на погашення заборгованості із виплати заробітної плати та податків. Це було списано. Багато чого приїхали там фірма «Атік», чи які то були харківські чи донецькі. «Атік», правильно, вони щось мали тоді. Вони то все нищили, розбирали. Вони законно то робили, тому що є наказ міністра. Демонтувати об'єкти в Стрию, що на Львівщині, випала нагода харківській компанії. Договір між обома підприємствами, який ми отримали від військових, ледь можна прочитати. Тож, може, Володимир Вітрів, який підписував документ від імені аеропорту, розповість, чому обрали саме цю фірму. За домашньою адресою чоловіка ми не застали. Це, опять же, треба розбиратися, які стосунки у цієї компанії з Міністерством оборони. І, більш за все, я рахую так, що
ця харківська компанія знайшла ту людину, яка була мотивована для того, щоб передати, дозволити цій харківській компанії з міста Харків робити будь-які роботи або виконувати будь-які роботи на цьому об'єкті у Львівській області. Від імені ТЗОВ СМП «Атік» документ підписував генеральний директор Віталій Пращук. У цей же ж час він був помічником на громадських засадах нардепа від партії регіонів Василя Потапова. За даними Єдиного державного реєстру, Віталій Пращук сьогодні власник двох компаній. Щоправда, їх телефонні номери не відповідають. Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. Немає власного сайту і номеру телефону СМП «Атік», яке виконувало демонтажні роботи. Харків конкретно займався там, мародерні жаби. Вони витягнули всі плити, вивезли і все. Вони мали повноваження на це, але ніхто не бачив ці документи. Потім документи ж були знищені, там же ж була пожежа і так далі. Ті, хто вже після того приходить, нічого просто не бачив. Невже те, що не стерпить папір, приховає вогонь? Ось акт про пожежу, під час якої знищено монітор від комп'ютера та документи бухгалтера. Про неї правоохоронцям повідомив тодішній керівник Роман Вагіла, номер телефону якого сьогодні не відповідає. Цей номер не є дійсним. Дізнатися про інформацію, яку знищив вогонь, ми намагалися у Міністерстві оборони. Тут наш інформаційний запит скерували у Техвоєнсервіс, якому аеропорт підпорядковується з 2012-го. А до цього часу документи та інформацію тут не надають. Вони завжди, кожен раз, хто йшов, робили пожежу, аби знищити документи. То була система така, то розпродувати. Розумієте? А далі знову зміна влади. І тут, як у народному прислів'ї. Нова мітла мете по-новому. При Януковичу вже взагалі-то впустили під ніж. Потім вже в кінці, перед самою 13-12, по-моєму, рік. Хотіли, вже приїхала там Ткачову назначили тоді. Ну. І вони планували, що звітної смуги зробити для Саші стоматолога, для малого мав бути, ну, їхній приватний аеропорт, бо вони собі в Карпати літають. Ірину Ткачову за домашньою адресою застати не вдалося. Згодом жінка телефонує до нас з російського номеру. А ви зараз до мене телефонуєте з Росії, ви зараз там є? Так, я зараз виїхала, я в відпустці. По той бік слухавки, про будь-які плани щодо вертолітного майданчика для сина президента-втікача жінка наче чує вперше. Без поняття. Я не работала, когда был Янукович. А ось відповідь на наш запит з Техвоєнсервісу. Ірина Ткачова працювала тимчасово виконувачем обов'язків директора в аеропорті «Львів-2» у 2013-2014 роках. І це якраз час президентства Віктора Януковича. На посаду жінку призначив Павло Лєбєдєв, який до роботи у Міністерстві оборони був нардепом від партії регіонів. Він її член з 2007 року. І в цей час, коли Лєбєдєв працював під куполом Ради, фірма помічника його однопартійця Василя Потапова демонтувала об'єкти в Стрию. У телефонній розмові на кожне запитання Ірина Ткачова тримає оборону. У мене все це є, підтверджуюче, документальне підтвердження про те, що в моє руководство воровства не було. Відкривайте інтернет і читайте. І вона дала публікації о том, що і ким розкрадався аеропорт. Значить, було... розкладка повністю. Що украли, скільки украли. А ось гучні заяви Ірини Ткачової на одному із львівських видань. Про відсутні або напівзруйновані об'єкти під час проведення інвентаризації та недостачу у відомостях на загальну суму понад 4 мільйони гривень. В розбазаренні майна жінка звинувачує ось цього чоловіка, свого попередника Євгена Плечія. Ткачова – це... Вона думала, що я буду красти так вони. Ну, а по-перше, ну, не навчено. Я все-таки тут був прокурором. І тут раз я злодій. Ну, це як воно? Не виходить. Чоловік нас також запевняє, коли сам приймав об'єкти, то уже тоді їх не дорахувався. Трава отака, ну, більше отака, отака хабазя, таке всяке росте.
там один кутик виряди цегли такі, що видно, що там колись було. А сін немає, вже нічого немає. А то в одному місці цегла. Така ото ремазірка, друге сходили. Під чим я буду ставити підпис? Що я по їм буду здавати? Тут були, так сказати, попередники. Вони приймали щось від когось, а пізніше вже нема. І кожен з них, що міг, то обкрадав. Там уже не лишилося нічого. І тут коло замикається. Кожен керівник, звісно ж, перекидає відповідальність на свого попередника. Але все зводиться до одного – до того ж таки наказу міністра Юрія Єханурова, який місцевій громаді відгукується і до сьогодні. Коли якраз наші хлопці вбивали на Майдані, насправді вони вивозили гравій. І це для мене було дуже цинічно. Машина виїжджала і продавала повністю по всій території, хто що не брати, любі фірми, бо тому що гравій, щебінь, він достатньо є дорогий і потрібний. А це вже світлини місцевих активістів. У 2017-му знову вивозять щебінь з оборонного підприємства. Ми найбільше переживаємо зараз, будемо сказати, це є злітна смуга. Злітна смуга, яка є, тому що до недавнього часу ми мали дуже серйозні проблеми. Тут люди виступали, жителі йшли. Так звані рульошки, ті під'їзні шляхи до злітної смуги, такими простими словами можна назвати. Розумієте, вони були бетонні і їх всіх розбомбили. Тобто перетворили на щебінь. Злітна посадочна смуга, вона по суті зруйнована. І то не тими демонтажами, вона вже зруйнована чисто в переводній групі. Тобто там верхній шар, на сьогоднішній день комісії всі заключення дали, що вже економічно використаний підйом. Це вже сміх. Режимний об'єкт, одна лента і лежить пару цеглин, на який інвентарний номер написано. З відповіді на наш інформаційний запит дізнаємося, закінчення демонтажу і розбирання списаного майна з 2013 по 2017 роки проводило аеропорт «Львів-2». Тож йдемо туди, аби дізнатися, за які кошти і чиїми силами наводили порядок на території. Ось тут головний офіс державного підприємства «Аеропорт Львів-2». Але, як бачимо, нікого ані на території, ані в будівлі немає. Телефоном Олег Дерев'яний розповідає, підприємство вже 2 роки в процесі ліквідації, але спілкуватися з нами не може. Вибачайте, Мар'яна, розумієте, не мої компетенції давати. Є прес-служба, яка має надавати вам такі всі допомоги в тому. Розумієте, це як в армії. Я як зараз рядовий, а не можу, там є полковник, не можу я пригнути весь себе. У техвоєнсервісі, якому належить аеропорт «Львів-2», який підпорядковується Міністерству оборони, з нами обмежилися лише письмовими переписками, де зазначили, з дати заснування до сьогодні підприємство фактично не здійснювало авіаційних, нерегулярних та пасажирських перевезень. Тож не отримало з державного бюджету за усі роки ні копійки. Утримання цього городка є збитковим для Міністерства оборони. І цілком доцільно було б його продати або передати його в власність місцевих советів, місцевих рад. Якщо це не відбувається, то це може свідчити тільки про одне, що Міністерство оборони вимагають хабаря. Хабаря за вирішення земельного питання, передачі або продажу цього об'єкта. Іншої схеми на сьогодні не існує. Єдине передане майно у комунальну власність – ось ці житлові будинки на баланс Модрицької сільської ради. А от земля має використовуватися лише для потреб військових, наголошують у техвоєнсервісі. Коли ми побачили десь років 10 спробу, що з аеропортом вже так не почали дивитися, почали його розтягувати, ми тоді прийняли рішення на сесії Стрийської районної ради разом з депутатами про те, що ми можемо взяти в комунальну власність. І ми так був такий задум, щоб хоча б зберегти, поставити охорону, виділити державні кошти, хоча б зберегти. На жаль, нас тоді міністерство не послухало, обійшлося до всіх до кінця. Насправді не було ніякої, і до сьогодні немає ніякого абсолютно якогось результату про те, щоб його зберегти. Акцентували увагу на те, що є військові об'єкти. І вони передачі не підлягають. Листи про збереження об'єкту до різних міністрів та урядів писали не лише від імені районної ради, але й від сьогоднішньої об'єднаної територіальної громади.
За словами місцевих, сюди приходили іноземні інвестори. Щоправда, лише на словах. Офіційних звернень від підприємців не було. І хоч нам відповіли, що земля має використовуватися лише для першочергових потреб військових, а інших планів на територію аеродрому не було, це відповідь місцевій громаді у 2016 році. З метою забезпечення ефективного використання земельних ділянок, на яких розміщені державні об'єкти, учасники техвоєнсервісу, що перебувають у стані ліквідації, та відповідно до закону України про індустріальні парки, у Міністерстві оборони розроблена концепція індустріальних парків для розгортання конкурентних промислових виробництв, для залучення інвестицій в економіку держави, створення нових робочих місць, збільшення надходжень до усіх рівнів бюджетів. Ось і проєкт індустріального парку, який розробила громада. І це не єдина ідея щодо землі. У нас також є проблема. Проблема з тими учасниками АТО, яким ми зобов'язані дати земельні ділянки, але ми їх не маємо. Міністерство оборони просто-напросто не відпускає нічого. То тримає ті всі землі, об'єкти, які є у виданні Міністерства оборони, значить, прикриваючись тим, що йде відповідна війна і так далі, і не відпускають із свого користування. Наразі поки що вистачає таких активів. Перекрита і закрита юридична область. Тому передати на ПІВ землю і хай розбирається все. А в зв'язку з тим, що комісії не дозасідали 2 роки чи 3, і воно йде, помінялося через кожних півроку новий керівник управління не став формувати комісію. Що планує міністерство робити із майже 400 гектарами землі? І чому вже 2 роки не може ліквідувати підприємство? Міністр оборони Степан Полторак на наші питання також не відповів. Єдиним, чим прославилося державне підприємство «Аеропорт Львів-2» – земельним боргом у понад 2 мільйони перед місцевою громадою та заборгованістю перед працівниками по заробітній платі. А блага ідея про створення унікального вантажного литовища в Україні так і залишилася лише на низькому старті, без великого польоту.